робить іграшки з хімічних речовин? Додаємо піну до соди. Може пекти. Нічого страшного. Загартовує дитину боли? Якщо в дитини температура, він повинен відчувати дуже сильні болі. Ти взагалі адекватна? Доручає трирічному синові доглядати немовлят? Ти тримаєш братика? Ну як можна дитині довірити ще меншу дитину? Та змушує мити руки після кожного дотику до телефона? Багато ходити на день у це мити руки. 20, може, разів. Це абсурд. І оце так фінал. Та пішла на. Учасниці поб'ються за звання супермами. Ну хіба можна так себе поводити? У 18:50 з понеділка по четвер на СТБ.